вечір. Новини на телеканалі Миколаїв. Розповімо про події на цей час. Я Наталя Забезнова. А на початку коротко про головні теми випуску. Миколаївці долучилися до відзначення Європейського дня боротьби з торгівлею людьми. Містяни пройшлися мовчазною ходою. Миколаївський ансамбль народного танцю «Сувенір» переміг на 4-му міжнародному дитячому українському фестивалі-конкурсі народного танцю «Козацькому роду. Нема переводу». Про ці та інші події більш докладно. Сьогодні українці у різних містах долучилися до відзначення Європейського дня боротьби з торгівлею людьми. У Миколаєві відбулась акція «Хода за свободу. Мовчазний протест». Акції почали збиратись на розі проспекту Центрального та вулиці Соборної. Серед тих, хто збирається йти мовчазною ходою, студент Микита Перевознюк. На акцію прийшов із друзями. Каже, проблема є і про неї треба говорити. Це мене особисто не торкнулося, але мені дуже знайома ця тема, тому що багато моїх знайомих, вони зараз дуже шукають роботу, працю у інших містах і інших країнах навіть. І вони навіть не знають, що таке робочий контракт, як це взагалі треба все робити. І тому люди повинні знати про це. Люди повинні знати, що це не все так добре, як здається, на перший план. І що є така проблема, як рабство, навіть робоче. В руках у учасників акції чорні парасольки. Їх використовують, щоб привернути увагу до акції. Нам не все одно те, що відбувається в нашій країні. Нам не все одно, що відбувається у нашій країні. І саме те, що зараз є велика проблема з рабством в Україні. Є 4 види рабства, і ми прийшли у підтримку цього, що ми проти цього. Щоб влада наша боролася з цим, не робили щонебудь проти цього. Акцію організували Департамент соціального захисту і волонтерська організація А21. Насправді зараз це дуже актуально, тому що у світі від 27 до 40 мільйонів людей, які потерпають від цього. Тобто являються рабами, скажімо так, незалежно від в якій сфері. Тобто трудова експлуатація чи інші види експлуатації. У нас в Україні це також дуже велика кількість людей, приблизно 230 тисяч. Це явище дуже розповсюджене на території Миколаївської області. На цей час в Миколаївській області 37 осіб мають статус особи, яка постраждала від торгівлі людьми. Цього року з цих 37 осіб встановлено статус 14 особам. Це дуже великий показник, якщо брати по всій Україні. Загалом по Україні цього року встановлено статус 141 особі. Учасники акції «Хода за свободу» шикуються у колони, попереду люди із парасольками. Рушають Соборною. Мовчазною ходою близько 200 осіб пройшли до площі Соборної і повернулись до Каштанового скверу, де акція закінчилась. Працівники соціальних служб роздавали городянам інформаційні листівки. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У міському комунальному підприємстві «Миколаївводоканал» розпочали службове розслідування щодо зникнення та пошкодження кришок на каналізаційних колодязях. Цим займається спеціальна комісія, аби убезпечити містян від нещасних випадків. Результати поки що не розголошують. Призначаються відповідальні особи, котрі ведуть це розслідування службове наказом. І далі вже комісія розбирається з кожним випадком. Основна проблема – це крадіжки. Крадуть чавунні, сталеві кришки. Тому навіть буває таке, що ми ось поклали ввечері у той самий день, а ввечері їх вже крадуть. Тому це основна проблема, будемо так казати, не тільки нашого міста, але й в цілому в Україні. Нагадаємо, причиною службового розслідування стала подія, яка трапилась 15 жовтня у Корабельному районі Миколаєва на вулиці Океанівській, 22. Чоловік разом із своєю 5-місячною донькою провалився у каналізаційний колодязь. Наступного дня працівники Миколаївводоканалу заварили люк, але дружина травмованого Євгена Бойченка Валерія має наміри подавати на міське комунальне підприємство до суду.
Після перемоги на 4-му міжнародному дитячому українському фестивалі конкурсі народного танцю «Козацького роду нема переводу» ансамбль народного танцю «Сувенір» готується до поїздки у Херсон, де сьогодні братимуть участь у творчому конкурсі. Сьогодні об 11-й колектив вирушив до Херсону на всеукраїнський конкурс мистецтв «На крила гармонії». Остання перед виїздом репетиція. Повторюють рухи. Батьки проводжають дітей у автобус. Рушають. На цьому відео виступ ансамблю «Сувенір» на фестивалі у Хмельницькому. Керівник Ганна Бобкова розповідає, змагались у змішаній категорії. Всього участь у фестивалі брали 28 колективів зі всієї України. Зайняли перше місце в своїй номінації. Так, навіть не сподівалися, тому що був дуже високий рівень колективів, були колективи з всієї України. Миколаївську область представляли ми, як дитячий колектив, та Інститут культури. І вони теж зайняли перше місце в своїй номінації. Було важко, ми навіть, я ж кажу, не сподівалися, тому що рівень колективів дуже високий. Наприклад, Хмельницького ансамбль місний був дуже такий гідного рівня веснянка. Запоріжжя були, з Дніпропетровська був колектив з Київської області, з Рівненської області, з Львівської області, ну багато областей, є навіть з Луганської області був щастя колектив. Трошки було складно, тому що всі вони були дуже сильні, та у кожного колективу були свої знання, як вони це все роблять, вони це все показували. Загалом в колективі «Сувенір» понад 100 учасників. На фестивалі у Хмельницькому Миколаїв представляли 36 дітей. Серед них 9-річна Софія Каплій. Я вже в цьому ансамблі 4 роки, і він мені дуже подобається, тому що ми завжди кудись їздимо та виступаємо. Ми виступили дуже добре, він був цікавий, тому що в ньому були дуже багато різних колективів, та в ньому були дуже цікаві журі. Я була дуже-дуже рада, тому що я навіть не сподівалася, що ми займемо перше місце. Єгор Сінцес – учасник ансамблю «Сувенір». Розповідає, перемога на 4-му міжнародному дитячому українському фестивалі конкурсі народного танцю «Козацькому роду нема переводу» далась їм важко. Останній виступ в нас було перше місце. Ми виступали у Хмельницькому. Там було дуже багато суперників та дуже таких серйозних. Ми дуже хотіли зайняти перше місце, та ми його взяли. У мене були емоції, що ми це зробили, що ми добре виступили. А це я дізнався, коли ми вже останній день, коли ми вже їхали в Миколаїв. Мені дуже подобалося зайняти перше місце, тому що ми робимо ці танці, ми дуже хочемо, щоб вони були без помилок, щоб було все чітко. Сьогодні ввечері колектив з Херсона повернеться до Миколаєва, а незабаром ансамбль «Сувенір» виступатиме у Грузії. Один з членів журі був з Грузії, керівник одного з ансамблів «Батумі», та він подарував 4 сертифікати 4 колективам. І ми війшли в цю четвірку і отримали сертифікат на участь у міжнародному фестивалі в Тбілісі в Грузії, який відбудеться у червні 2019 року. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цей час це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами. До наступної зустрічі.